Пан В'ячеслав питає, як я ставлюсь до цегляної підлоги у підвалі. Є така чудова пісня, котру співав Андріши Беркіші в радянському фільмі «Не бійся, я з тобою». А? К тебе, ну, російською там, к тебе вернется все, что совершил, совершишь. На зеркала, представленные к поступкам, к тебе вернется все, что совершил. Тому друге питання прямо повертається до мене. Справа у тому, що підлога цегли в підвалі – це моя затія. І я розповідав це для Льоху. І коли я розповідав про льох, як про формування системи, я там казав, що цегла має гарну гігроскопічність, і це дуже гарний варіант для того, щоб підтримувати вологість повітря, котра вам необхідна для збереження овочів і фруктів. Якщо вологі буде занадто багато, ви можете цеглу розібрати, підстілити плівку і знову покласти цеглу, тобто зменшити площу випаровування вологі з підлоги. Звідси і взялася підлога з цегли. Так, на глині. Я тоді розповідав. Можна вкласти просто на глину, ущільнити і так далі. Тому яка моя відповідь вам на це питання? Ну так, якщо вас це влаштовує, ну чому ні? Звісно, вполне може бути.